Люди, які не бачать світла, особливі і потребують допомоги і підтримки. 13 листопада відзначається Міжнародний день сліпих. Незрячі стверджують, що про них згадують тільки наприкінці року, власне, у їхнє свято. Тож, з проблемами сліпих ознайомлювалася Ліліана Хомишин. Проблеми є в усіх, але у сліпих трохи більше. Так каже Микола Ткачук, який вже багато років живе у цілковитій темряві. Чоловік живе сам, але вже навчився пристосовуватись до навколишнього середовища. У квартирі, я би сказав, що ми собі даємо раду. Більше проблем у нас на вулиці. Коли приходиться йти до магазину, а по дорозі відкритий люк, і ти в той люк попадаєш ногами, травмуєш ноги. Чоловік активно займається громадською діяльністю, тому на вулицю виходить дуже часто. Орієнтуватися в просторі йому допомагає тростина. Проте, як зауважує Микола Михайлович, її видають раз на 2 роки. А за цей період часу тростина ламається щонайменше кілька разів. Проблеми перші – це стирається, оця головка ця стирається. Це раз. По-друге, часто є, що так ідеш, людина летить і ногами ламає. В Івано-Франківську є 350 інвалідів по зору, 104 з яких повністю сліпі. Доля їх змусила об'єднатись разом, бо тільки так можна чогось досягти. Усі вони – члени первинної організації Українського товариства сліпих. Саме завдяки голові цієї спілки Оксані Логвін у місті встановили світлофори, які полегшують незрячим перехід вулиці. В минулому році організація, я особисто, написали грант і виграли 17 тисяч гривень на встановлення озвучених пристроїв на світлофори міста. Таким чином було в місті озвучено 26 світлофорів, тобто 9 перехресть міста. А ще вони мають нарешті звукові годинники, бо ж сліпий не може знати, котра година чи температура за вікном, не вийшовши на вулицю. 11 часов 14 минут. Температура воздуха плюс 16 градусів. Микола Ткачук регулярно користується громадським транспортом. Проте йому важко зорієнтуватися, який автобус і куди їде. Озвучений номер маршруту і зупинки – це для них необхідність. Багато є зупинок на вокзалі, біля універмагу, біля пошти, де автобуси стають в таким хаотичному порядку. І незрячій людині доводиться, поки він підійде до одного другого автобуса, то той, який йому потрібен, він вже поїхав. Озвучені зупинки автобусів, звукові інформаційні пристрої у транспорті, соціальні таксі чи хоча б прокладені доріжки до найближчої аптеки чи магазину – про все це знають у департаменті соціальної політики, та лише розводять руками. Кажуть, немає коштів. Само собою стоїть питання постійне фінансування. Це фінансовий ресурс, це надзвичайно проблематично, особливо в цьогорічних умовах. Сліпі це розуміють і продовжують чекати. Кожен рік це перекидається з одного року на інший рік, а в цьому році взагалі війна, і ми це розуміємо, і це, напевне, не на першому місці, це не є така нагальна проблема. Інваліди можуть почекати, так всі думають. Отак ми чекаємо день в день. Хоча не можна сказати, що про сліпих зовсім не дбають. Зі сторони міста вони мають 50% знижку на комунальні послуги. Крім того, громадські організації мають право на отримання фінансової підтримки. І само собою, що в цьому році громадська організація УТОС отримала підтримку фінансову для того, щоб вони могли забезпечити свої статутні функції. І хочу сказати, що центром зайнятості цього року також є затверджена програма, якраз саме по питанню супроводу інвалідів зору. Пані Оксана ці слова підтверджує, але каже, що про незрячих згадують лише наприкінці року, у Міжнародний день сліпих. Тоді і соціальні пакети надсилають, і піднімають давно забуті проблеми, і навіть щось вирішують. Хоча сліпі тішаться і тим, бо якби не було їхнього дня, не було б і допомоги. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал «Раїм».